Дію припису НАЗК щодо скасування призначення Юрія Вітренка на посаду голови «Нафтогазу» призупинили. Таке рішення виніс окружний адмінсуд Києва. До суду звернувся прем'єр-міністр Денис Шмигаль. При цьому судді зазначають, що це рішення не є остаточним. Відреагував на рішення суду і очільник уряду. Заявляє, НАЗК у приписі фактично вимагає порушити закони України. І рішення, отримане за результатами судового процесу, буде найкращим розв'язанням ситуації, що склалася. Національне агентство із запобігання корупції винесло мені, як прем'єр-міністру України, припис, де фактично вимагає порушити закони України та скасувати окремі пункти розпорядження Кабінету міністрів. Зокрема, щодо припинення дії контракту з головою правління «Нафтогазу». Тому логічно, що після цього припису довелося звертатися до суду, аби скасувати його, як такий, що не відповідає законодавству України. Нагадаємо, днями у НАЗК дійшли висновку, що призначення Вітренка на посаду голови правління «Нафтогазу» відбулося з порушеннями. Тож приписом вимагають від уряду розірвати контракт із ним. Головний аргумент – Вітренко став керівником «Нафтогазу» одразу після державної служби, виконував обов'язки міністра енергетики, а отже мав повноваження впливати на компанію, яку нині очолив. А це суперечить нормам закону про запобігання корупції. Згідно з ними, очолити правління компанії «Нафтогазу» він мав право не раніше квітня наступного року. У експертному середовищі думки щодо законності припису НАЗК теж неоднозначні. «Нафтогаз» не є юридичною особою суто приватного права, тому що там велика державна частка. І коли особа приходить з роботи, де вона виконувала функції держави, на іншу роботу, де вона знову продовжує нібито виконувати функції держави, то, можливо, законодавець, коли прийняв цю статтю 26, він це не прорахував і, можливо, він не це мав на увазі. Ну і в такій ситуації суд нехай розбереться. У НАЗК вже теж прокоментували рішення суду, заявивши, що позбавити повноважень Вітренка попри тимчасові заходи ОАСКу може наглядова рада «Нафтогазу». Раніше голова ради компанії Клер Спотісвуд заявила, що ініціює відсторонення Вітренка від займаної посади через припис. Зауважимо, сам Юрій Вітренко добровільно відмовився призупинити виконання своїх обов'язків.